Ця історія тягнеться ще з 2019 року. Вже по другому колу справу про службову недбалість колишнього інспектора митного посту «Луцьк» Олександра Ліпича розглядають у Луцькому міськрайонному суді. Чоловік опинився на лаві підсудних через те, що оформив три вантажівки. Правоохоронці переконані, при цьому Олександр Ліпич не перевірив дійсну дату їх першої реєстрації. І через це державний бюджет недоотримав митних платежів. Олександр Ліпич, який у 2019 році був інспектором митного поста «Луцьк», через суд хоче довести, що не через нього держбюджет недоотримав митних платежів. Ця справа ще з 2019 року. Екс-інспектора звинувачують навіть в офісі генпрокурора. Мовляв, не здійснив належну перевірку правильності визначення митної вартості, не провів перевірку відомостей, що містяться в документах, які підтверджують митну вартість товарів, не опрацював ретельно документи для оцінки наявності підстав для запиту додаткових документів, як передбачає стаття 53 Митного кодексу України. Ліпича звинувачують у тому, що він не перевірив наявності розбіжностей у документах на транспортний засіб відносно календарного та модельного року виготовлення автомобіля. Спочатку Олександра Ліпича підозрювали у зловживанні службовим становищем. Потім обвинувачення перекваліфікували на службову недбалість. Екс-інспектор освітив рік обмеження волі. Суд першої інстанції його виправдав, а прокуратура подала апеляцію. Справа побувала і у Верховному суді. Як результат, по другому колу екс-митник на лаві підсудних Луцького міськрайонного суду. Вже й строки давності притягнення до кримінальної відповідальності Олександра Ліпича в цій справі збігли. Однак він хоче довести свою невинуватість. Мовляв, у недоборі і несплаті митних платежів винен декларант, тобто підприємство, що надавало документи на вантажівки. На черговому засіданні за клопотанням прокурора у режимі відеоконференції допитали одного зі свідків, який у 2020 році був головним державним інспектором контрольно-ревізійного відділу ДФС України. Втім, нічого важливого по цій справі чоловік так і не повідомив. На наступному засіданні у вересні за клопотанням прокурора у режимі відеоконференції допитають ще одного свідка по цій справі. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.